Другий осінній місяць в Україні розпочинається з Дня добра та поваги до людей похилого віку. Більшість клієнтів Слов'янського територіального центру вважають себе молодими, адже мають багато друзів та велике коло спілкування, тож назавжди залишаються такими. От душі це, прихожу сюди, важливо дуже. Зустріча з друзями, всі от такі мероприятия мені дуже подобаються. От душі я сюди прихожу, завжди. Ні, я молода дівчинка. Як же, тут всі мої друзі. Старость, возраст, треба завжди уважати. І мене батьки цьому навчили, що необхідно беречь повністю всіх людей, хто старше тебе. Люди старшого покоління – хранителі традицій, пам'яті та мудрості. Вони – вчителі для молоді. Слов'янський терцентр піклується про майже 2000 місцевих мешканців, 382 інваліди, 697 учасників Великої вітчизняної війни, 387 ветеранів праці, 576 дітей війни. І для кожного у соціальних працівників є добре слово, порада та допомога. Спішат года, на зло всегда, но пусть они проходят мимо. Ведите с ними равный бой. Живите дольше, не старейте. И всем врачам наперекор лекарств, дорогие, как можно меньше пейте. Територіальний центр останнього часу став для людей старшого покоління ще й навчальним закладом. Вже 2 роки тут йдуть заняття в університеті третього покоління. Регулярно проводяться зустрічі з цікавими людьми нашого міста. Та особливо клієнти ТР-центру полюбляють невеличкі концерти, які для них готує наймолодше покоління слов'янців. В такі святкові дні усі місця в глядацькій залі зайняті. По закінченню урочистої програми на гостей Слов'янського терцентру очікувало святкове частування. Добровільні пожертви на цю частину свята збирали кілька місяців.